Файний ранок продовжується на годиннику 8. Я сподіваюся, що ви уже зробили ранкову розминку, прийняли ванни, так, а також, звісно, поснідали. Зараз збираєтеся на роботу і хочете виглядати, як завжди, неперевершено. Всі ми хочемо, звісно, виглядати як найкраще для своїх чоловіків за будь-яких обставин, будь-який час доби і так далі. Макіяж без макіяжу, чи реально це, наскільки це логічно? Сьогодні поговоримо про секрети цього макіяжу разом з професійною візажисткою Марією Гладун. Доброго ранку! Доброго ранку! Раді бачити вас у студії «Файного ранку». Перш за все хочу запитати, чи є такий тип дівчат, тип жінок, тип зовнішності, зокрема, який не потребує макіяжу, додаткових якихось оздоблень, прикрас? Я вважаю, що це вибір кожної з нас. Так. В саму першу чергу, якщо людина себе комфортно почуває без макіяжу, якщо вона бачить себе в дзеркалі і їй подобається це, що вона бачить, тому вона може не користуватись декоративною косметикою. Це особисто моя така думка. Кажуть, що не можна плутати нюдовий макіяж з макіяжем без макіяжу. Так дуже забагато сьогодні буде тавтології. Поясніть тоді відмінність, аби ми не плутали ці два поняття. Дивіться, саме нюд макіяж вважають макіяжем без макіяжу, тому що ми його наносимо, цей макіяж, добиваючись максимум природності, тобто щоб жінка виглядала ефект такого. Так, непомітного макіяжу. Тому цей макіяж є таким універсальним, і ви можете з ним ходити на роботу, на вечірку, навіть вечором. Просто коли, наприклад, ви вечором виходите, потрібно додати виразності або губам, або очам. Якийсь акцент зробити. Так. І тоді можна перетворити. А для кого цей варіант макіяжу буде найоптимальніший? Я так думаю, для дівчат, напевно, які йдуть до школи, тому що зараз яскравий макіяж в школі не дозволяють, так? Або ж на роботу, або ж для мам молодих, так, які не встигають зранку нафарбуватися, бути надзвичайно ефектною, достатньо зробити макіяж без макіяжу. Я повторюсь, нюд-макіяж, він універсальний, тобто він підійде будь-якій жінці, яка, наприклад, так як ви і кажете, не встигає зранку на роботу чи в школу, дівчатка люблять зараз підмалюватись. Тому що він виглядає максимум природним. Скільки часу нам знадобиться, аби зараз зробити макіяж без макіяжу? Я думаю, 15 хвилин нам достатньо класно буде. Окей, з чого ми починаємо? Спочатку оформлюємо обличчя так якимись засобами під макіяж, так? Дивіться, зранку, коли я проснулась, я вмила обличчя очищуючим засобом, потім я протерла обличчя тоніком і нанесла свій зволожуючий крем з матуючим ефектом, тому що в мене комбінована шкіра. Коли я роблю це людині, клієнті своїй, то я наношу бази під макіяж. Бази допомагає дуже гарно нанести основу, тобто тональний крем. І створює так ніби рельєф. Відповідно, ми потім наносимо після бази або після зволожуючого крему, так як вдома жінка наносить собі зволожуючий крем, вибирайте, будь ласка, крем, щоб він не був дуже сильно жирний. Потім ми наносимо тональний крем. Саме основне, нам потрібно підібрати правильно собі тональний крем, щоб він відповідав кольору і типу шкіри. Так. Для того, щоб підібрати колір, відповідний колір собі, нам потрібно наносити на ось цю діляночку. Деякі жінки роблять хибно, коли йдуть, наприклад, в якийсь мас-маркет, вибирають собі, підбирають тональну основу, так і вони ось тут на руці. Це неправильно. Це неправильно. Правильно ми наносимо собі тональний отут між бородою і шиєю. Так. Ми наносимо цей, я взяла спеціально свої два засоби, якими я щоденно використовую. Добре. Я хочу показати наглядно, як це робиться. Ага. Краще пальцями, якщо робимо макіяж. Якщо ми самі собі робимо макіяж, будь-який, вдома, в домашніх умовах, дуже добре наносити собі пальчиками. Через те, що під температурою тіла ми собі гарно, рівномірно наносимо. Ми відчуваємо, як лягає наш тональний крем. Якщо ми робимо людині, в нас є для цього кісточки,
Така от фібра називається, і ось така от скошена. А спонжики? Можна спонжиком, якщо ви маєте собі вдома спонжик, можна спонжиком. Саме найкраще самому для себе робити пальцями. Так, це дуже ефективно. Зараз наглядно покажу, як ми підбираємо кремчик. Бачите, він повністю ідентичний. Покриває так. З моєю шкірою. Будемо сьогодні його використовувати. Окей. Так, а хто, до речі, може навчитися цьому макіяжу? Будь-хто, так? Це невелика наука? Це невелика наука, тому що там нічого складного немає. Угу. Так, це невелика наука. Так, наношу спочатку повністю тональний крем на обличчя. Це ще гарний спосіб, мені здається, зекономити, тому що не використовуєш так багато. Так. Ви ж не наносите зараз багато. Якщо клієнтові, то можна так. То не плотно, так. Ми наносимо не плотно. Саме у нас бажаний результат – добитись максимум природності. Цей макіяж, нюд-макіяж, він в першу чергу ми маємо досягти цього, щоб шкіра виглядала дуже природно. Перекрити всі наші недоліки. За пори, щоб їх не було помітно, так? Так. Якщо, наприклад, є сенсії під очима, тональну основу під очі – це норм наносити чи потрібно? Так, потім ми беремо консилер наш. Я зараз покажу, донесу кремчик. Ми маємо гарно, дуже гарно кожну ділянку, не пропустити, так, щоб дуже гарно все затонувати. Так, виходячи з дому, я свій б'юті-блендер намочила водичкою. Для чого? Для того, щоб він не впитував тонального крему багато. Такий лайфхак, друзі, сьогодні. Так. І ви берете, коли ви нанесли повністю пальчиками, що можна б'юті-блендером, оцим спонжем, можна детально ще пройтись по обличчі, забрати залишки, ну, тобто, де забагато, так. Зараз я покажу, як я це роблю. Так. Але ж я так розумію, що дівчата до вас не звертаються з проханням макіяж без макіяжу зробити. Ви переважно там вечірній, денний макіяж, так я розумію. Так. Це вже може кожна жінка може собі зранку це зробити. Навіть щоб... такий обов'язок для кожної жінки – вміти наносити макіяж. Хто цього бажає, хто любить, так. Ось так це виглядає. Ще візьмемо на носик, більше трошки нанесемо. Так, коли ми затонували обличчя, всі наші недоліки приховали, беремо консилер. Так. Консилер має бути світліший, ніж тональна основа, я так розумію. Так, зовсім на трішечки, на один відтіночок. Так, як в мене немає для себе такого самого оптимального варіанту. Я змішую два відтіночки собі. Ця косметика, вона може бути якоюсь з мас-маркету, чи вона повинна бути професійною? Дивіться, для роботи з клієнтами я використовую професійно для себе. В мене є моя улюблена косметика, якою я займаюся вже багато років в Mary Kay. Вона мені дуже подобається, я не займаюся. Ще для себе я відкрила ось такий чудодійний засіб від Inglot. Це такий тональний крем, який підходить на кожен день. Він дуже гарно лягає і не закупорює пори. Тобто шкіра протягом дня дихає. Можна ходити з ним весь день. Дивіться. Консилер. Так само ми можемо наносити пальчиком собі, а можемо наносити кісточкою спеціально. Так. Сьогодні я показую спрощений варіант, як кожна жінка може собі зробити в домашніх умовах, тому я використовую свої пальчики. Найкращий інструмент. Так, дивіться, ми багато консилеру не наносимо, тому що в кожного з нас є мімічні морщини. Ага, і якщо ти будеш посміхатися, можливо, так буде все помітно. Так, ми висвітляємо цю діляночку проблемно, де в нас є синячки.
консилером. Є ще, знаєте, ось такий лайфхак, що для того, аби забрати синці під очима, потрібна червона помада, нею наносиш, так, і потім її розтушовуєш, і вже потім за цим консилер. Як думаєте, це, чи це я використовую? Ні, я використовую такий консилер, коли дуже сильно синячки, такого персикового відтінку. І тоді наносимо зверху такий консилер нашого потрібного нам відтіночку. Тобто консилер нам знадобиться лише для того, аби синці прибрати, так? Чи ще для чого? Не тільки, ще недоліки. Якщо, наприклад, в людини є якісь прищики, дефекти, почервоніння, ми наносимо точечно. Наприклад, в мене ось тут є прищик, так? Ми його наносимо і спонжем. Так, розташовуємо. Добрицьовуємо. Так. Добрицьовуємо консилером наші діляночки. Такими похлопуючими рухами. Я знаю, що саме ось цим безіменним пальцем найкраще робити, тому що він найменш рухливий і найменш приносить так шкоди, отак. Тиск на шкіру вашу. Так. А це найбільш чутлива зона у нас. Дивіться, ще за допомогою консилера ми можемо висвітлити собі крильце носика. Тобто таке легеньке скульптурування. Так, таке легеньке скульптурування. Над брівками теж за допомогою спонжа розташуємо собі, щоб швидше нам було. Так. Ми сьогодні не Кім Кардашян, яка робить дуже активне скульптурування, а таке легеньке, дуже легеньке, непомітне скульптурування обличчя в нас має бути. Так. Ще тут, бачите, треба додати. Для того, щоб радите обличчя... використовувати саме таке дзеркало, коли ви бачите своє обличчя зблизька, так? Ну, кому як зручно, хто привик до якого дзеркала, до якого освітлення вдома. Так, все. Тепер ми... Скульптор, рум'яна, бронзи. Складні слова, так. Можливо, пояснити, це чи їхнє значення? Це все потрібно. Так, це все потрібно. Зараз я вам детально розкажу. Зараз ми легесенько припудровуємо наш... тональний крем за допомогою ось такої от кісточки. Це мінеральна. Мінеральна пудра, так, вона в мене з відтіночком. Можна брати прозору, без відтіночку. Просто проходимось, присушуємо. Щоб якийсь наш... колір надати трішки. Так, трішки, так. Пройшлись по обличчі легенько. Так, тоді... коли ми повністю створили, затонували основу створили, затонували, тепер нам потрібно надати форму нашому обличчі. Форму ми надаємо за допомогою хайлайтера, скульптора і рум'ян. Для того, щоб наша шкіра виглядала більш такою насиченою, об'ємною, 3D-ефектом. Щоб... так, дивіться, наносимо скульптор за допомогою такої скошеної кісточки. Ми наносимо на ось цю діляночку від вушка. Ось так ми наносимо. Так, нанесла. Як давно ви займаєтеся візажем? Дивіться, візаж – це моє улюблене заняття, хобі. Я ним займаюся вже не професійно, так чисто для подружок, для себе. Вже, напевно, що років 7. Тільки от недавно до мене прийшла така думка, чому би не перетворити улюблене хобі в професію. Я пішла на курси, закінчила курси і хочу вже в дійсності займатися професійно, і щоб це була моя така улюблена робота. Це прекрасно, коли улюблена справа – це і робота. Тепер я візьму кісточку для рум'ян. Візьму ось цю кругленьку, таку як пудру наносила. І нанесу на щічки рум'ян.
Дивіться, як наносимо рум'яна правильно. Ми ніби усміхаємось, щоб на щічки не яблучко не забагато. Не яблучко, так. Головне не перебрати міри, так? Бо можна так головне... нарум'янитися іноді. Так, головне не перебрати міри. Якщо ви перебрали міру, ви можете ось цим спожинцем просто легесенько забрати. Там, де забагато. Так. Окей, далі. Ми можемо рум'янами чуть-чуть припудрувати наші повіки. Чуть-чуть, тим самим відтінком на губки. Так, тоді ми беремо хайлайтер. Візьмемо цю саму кісточку. Ні, в мене найліпше. Так, хайлайтер. Ось цю візьмемо. Так. Хайлайтер має бути не дуже яскравий, не дуже з блискітками, дуже легенький. Хайлайтер є також з різними відтінками. Так, як підібрати до типу шкіри? У нас має бути на тон, чуть-чуть до нюд макіяжу, на тон світліше, ніж тональна, ніж пудра наша. Дуже легесенько наносимо хайлайтер, надаємо просто свіжості нашому обличчю. Я нанесу ще собі ось тут під брівку. Так, візьму ось таку кісточку, нанесу собі ще на діляночку ока. На кутики висвітлимо хайлайтером. Щоб відкрити трохи погляд. Так, ми сьогодні тінями не будемо користуватися, тільки будемо користуватися цими засобами, які в нас є. Палітрою для скульптурування обличчя. Так, чуть-чуть ми на галочку, чуть-чуть на кінчик носа. Зовсім-зовсім так вуально, непомітно наносимо. А брови будемо оформляти? Так, звичайно. Дивіться, в кожної жінки різні брови. Одної жінки потребують, чи в дівчин потребують більше насиченого малювання, тобто олівчиком, чи тінями, чи помадою для брів. А іншим просто можна підвести прозорим гелем, чи гелем з кольором. Я, наприклад, беру з відтінком і наношу собі, розчісую брівки. Ось так. Розчесала. Надала їм об'єм, форми, вони з відтіночком. Далі я беру, надаю форму нашим очам. Так. За допомогою звичайного олівчика чорненького, я думаю, в кожній косметичці є чорний олівчик, я просто по лінії ростовій наношу. Це не стрілка, а просто ми оформлюємо. Так, оформлюю на наш. На повіку. Беру пальчиком легенько розташовую. Тоді я беру кісточку, наношу наш скульптор. Таку впадину очкові надаю, ще очкові форми. Багато є переваг в макіяжі без макіяжу, але мені здається, найбільша перевага – це те, що насправді під не є великий шар тональної основи, різної косметики, і ваша шкіра дихає. Це прекрасно. Так. Так, потім беремо кісточку більш пухнастої форми, розтушовуємо. Все таки люблять жінки іноді так хитрувати. Ну, так. Не дуже обманювати чоловіків, але хитрувати, так. Ніби макіяж то і є, але ми кажемо, що його немає. Так. Я попереджала наших гостей, що наших телеглядачів, що сьогодні у нас буде максимально жіночна атмосфера. Наступний наш гість – це Людмила Качало, композиторка, співачка. З нею поговоримо про авторську музику. Дочекайтеся вже о 8:30. Так, туш – це наступний етап, так, туш. Завершальний. Туш має бути не в набагато сорів, щоб було дуже природньо. Легенько підмальовуємо наші віки. Помада для губ має бути
більш натурального відтінку, на один тон темніше, ніж природній колір губів. Ну, я раджу, наприклад, використовувати блиск для губ природних відтінків, тому що це дуже швидко і дуже гарно, ніжно і свіже зранку виглядає. Так, все, віємо, профарбували. Так, і останній етап. І останній етап. Помада. Помада. Так, моя улюблена помада. Так. Ще хочу, аби ви нагадали нашим телеглядачам, де вони зможуть отримати від вас професійні поради. Саме 15 вересня, якщо не помиляюся, о 15-й годині. Де саме це приміщення, буде майстер-клас від вас. І це буде безкоштовний макіяж, майстер-клас, я розумію, так? Де саме це приміщення знаходиться? Це буде відбуватись в рандеву 15 вересня. В ресторані, в конференц-залі, і на 10-ту ранку там будуть виступати спікери стосовно фітнесу, здорового харчування, дієтології, тейпування. Буде гінеколог, буде косметолог, тобто там буде дуже багато цікавої інформації для жінок. Приходьте, ми будемо раді з вами поділитися нашим досвідом. Дякуємо вам. Я нагадую, що у нас у гостях була Марія Гладун, показала майстер-клас з макіяжу, без макіяжу. Бачимо прекрасний результат. Продовжуємо далі.